погрози від пацієнтів. Медики Дніпропетровської обласної лікарні розповідають про конфлікти з трьома чоловіками. Ті привезли дівчину до лікарні, але як медперсонал надавав допомогу, їм не сподобалось і почали погрожувати фізичною розправою. Що так розлютило пацієнтів, чому терапевт просить про озброєну охорону і як на це відреагували поліцейські, дізнавалися наші кореспонденти. Дмитро Сень працює лікарем-терапевтом уже 10 років. Але такого, як сталося на минулому чергуванні, із ним ще не було. Чоловік пригадує, опівночі до приймального відділення прийшли троє молодиків. Повідомили, у припаркованій поряд машині – жінка, дружина одного з них. Їй дуже зле, сильно болить голова. Утім, завести недужу до лікарні категорично відмовилися. Просто в машині Дмитро виміряв жінці тиск. Він був підвищеним. На переднем сиденье рядом с водительским сидела, откинувшись к спинке, девушка, которая держалась за голову, в общем-то. И когда я потом к ней подошел, она сказала, что очень сильно боль в висках, головокружение и тошнота ее беспокоит. Я померил давление, оказалось 130-80. Вона сказала, що її норма 90-60, і їй назначили препарат. Але молодикам не сподобалося, як діяв лікар. Надто повільно, на їхню думку, він надавав допомогу. Чоловіки почали кидатися на медиків і сторожа. Медперсонал викликав поліцію. Приїхало одразу два екіпажі. Це розлютило чоловіків ще більше. Вони почали погрожувати лікарю фізичною розправою. Мені все одно залишалася якась злость така, що от який ти, от ти ніякий, у тебе нічого чоловічого, ти не побіжав одразу, як треба було, на першому пориві ти от щось стояв, думав ще, а вдруг би там інсульт, і нехорошо. Ну і напоследок, коли уходили, вони сказали мені і охраннику, і медсестрі, в общем-то, що ну, вам предстоять нехороші времена. Поліцейські на це ніяк не відреагували і згодом поїхали. Дмитро Сень написав заяву до поліції та прокуратури. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Всі учасники конфлікту встановлені, вони опрошені. По даній статті підозрюваний може грозити лишення свободи на срок до 4 років. Відділом моніторингу патрульної поліції вже проводиться перевірка, якщо є заявлення про те, що їх співробітники діяли як-то, нарушає определені норми законодавства. Хто погрожував медикам, у лікарні теж знають. Це люди, які представляють тренерський клуб, який тренує наших спортсменів. Вони є самі спортсменами, тренерами. Одно можу сказати, що врач має бути захищений, і медсестра. І ми всі повинні спокійно ходити на роботу, з роботи. Ні з ким не прощатися, знати, що за нас стоїть государство. Медики вимагатимуть від міської влади, щоб у лікарні організували озброєну охорону. Нині у медзакладі чергують лише сторожі. Усі – літні чоловіки. Людмила Співак, Євген Павленко, Олександр Шалдибін. Новини на Першому.